26 кілограмів бурштину з Києва до Будапешта віз громадянин Китаю. Затримали його закарпатські митники в поїзді під час огляду. Коли правоохоронці поцікавилися містом валізи, з'ясувалося, що там замість особистих речей понад 20 кілограмів сонячного каменю. Звідки у нього бурштин, китаєць поки що не зізнається. Під час огляду поїзда Київ-Будапешт у громадянина Китаю працівники митного поста залізничної закарпатської митниці ДФС виявили 26 кілограмів необробленого бурштину. Іноземець ні в митній декларації, ні усно не зазначив, що перевозить товари, які підлягають обов'язковому декларуванню. Наразі складається протокол і товар буде вилучений. Протокол складається на підставі статті 472 Митного кодексу України «Недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України».